Після бюджетних питань, які розглядали на засіданні Білгород-Дністровського виконкому 4 квітня, присутні перейшли до інших проєктів рішень. Заслухали звіт про виконання комплексної програми розвитку туризму в місті у 2018 році. Далі перейшли до звіту КП «Бюро технічної інвентаризації» за минулий звітний період та затвердження фінансового плану на 2019. По результатам роботи за 2018 рік отримано чистий дохід для реалізації послуг на суму 2 326,5 тисяч гривень. У порівнянні з відповідним періодом минулого року спостерігається збільшення на 321,7 тисяч гривень, або на 16%. Результатом діяльності підприємства за 2018 рік є прибуток у розмірі 85 тисяч гривень. Фінансовим планом на 2018 рік передбачений прибуток у сумі 103 тисячі. Тобто, відповідно до показників аналогічного звітного періоду, він був підвищений. У деяких членів виконкому були питання. Наприклад, чи вносить підприємство дані до Державного реєстру нерухомості? Адже, за їх думкою, це дає можливість контролювати, як оплачуються податки на нерухоме майно. Та, не отримавши відповіді, Василь Кашів вирішив покинути засідання. Вы знаете, я тогда, наверное, последний раз в этом беспокоен. Я понимаю, что все смешно, не надо иметь лояльность людей, которые, ну, когда они приступают к закону, я тоже понимаю, если лает, это с ухмылкой воспринимают. Я тогда, зачем я сижу здесь? Я вот почему ухожу? Я, честно говоря, ответ был, я задал его давно. Я ждал, чтобы мне кто-то ответил. Все, извините меня, я пошел. Далі присутні заслухали звіт про хід виконання програми розвитку та підтримки малого і середнього підприємства. Погодили зміни у програмі розвитку туризму, затвердили додаткові КВЕДи для КП «Асорті». До членів виконкому звернулася Ольга Трушкіна з наступними проектами рішень. Затвердження кошторисної документації на капітальний ремонт, заміна вікон ЗОШ-1 по вулиці Незалежності 2А. Розроблена кошторисна документація, отримано експертний висновок. Загальна вартість робіт складає 1 490 000. Це заміна 420 квадратних метрів вікон і дверей, підвал, коридор, перший, другий поверх, санузли, медпункт і лісничні клітини. Прошу підтримати. А ось проєкти рішення по капітальному ремонту будівлі спортзалу 4-ї школи відправили на доопрацювання. Погодили перелік місць для паркування машин. Остаточно визначили переможців на маршрутах 102 та 103. Достатньо по Сівертрансу для того, щоб забезпечити. Я ж говорю, що ми перевіримо. Поки вони заявляють, і в чому вірили конкурсний комітет, що ті автобуси, які заявлені в конкурсних пропозиціях, будуть пригнані сюди, в город. На цих маршрутах будуть совершенно вірно. Да, совершенно вірно. Вони наберуть на себе обов'язки в настоящее время до прийняття сесії рішення перевозити льготний контингент так, як воно требує законодавства. То есть на 102-м и 103-м появятся наконец-то те льготные автобусы или, как сказать, возможность льготного перевезения громадян. Ще одним з обговорюваних проєктів рішень був титульний список об'єктів з поточного ремонту та отримання міських доріг, тротуарів на 2019 рік. У присутніх членів виконкому були питання стосовно мереж. Як з'ясувалося, необхідно буде залучити додаткові кошти. І ще у мене питання, Саш, по поводу ям, які на сьогоднішній день, ми розуміємо, що там буде повністю заміна кварталу асфальтового покриття, заміна сітей, це довга історія, і поки у нас тендерні процедури, і поки ми приступимо до питання рішення основательного цього питання, що ми з цими ямами будемо робити сьогодні, вірніше, вчора навіть будемо робити? Ну, засипать, благоустрій, я думаю, що нас... Циклером, що ми можемо, коли нам буде? Через 2 тижні ми повинні отримати рециклі, це дасть можливість нам тимчасово зробити ями. Да. Ну, хорошо, в тому числі ці ями, вони дасть можливість їх відремонтувати. Сьогодні готується на підпис. Присутні вирішили, поки приїдуть необхідні матеріали, силами МЦ «Благоустрій» тимчасово залатати яму на ділянці по вулиці Московській від Ізмаїльської до Миколаївській та Першої Травневій. Потім зняли 375 тисяч з поточного ремонту по Шабській від Ушакова до Кутузова. Там не можна робити частково. Там треба замінити всі сіті, що стосується теплосітей.
водоснабжение, да. Сделать полноценно этот участок дороги. Потому что частково это будет заделывание ям, а дальше идет у нас хороший асфальт. Нам от Ушакова до Гутузова нужно полноценно сделать. Мы об этом говорили, обсуждали еще с Трушкиным 2 месяца назад. И насколько я помню, там стоимость проекта этого была выше 1 000 000 гривен, нету 10 000 гривен. А у вас здесь заложено 375 тысяч. Поэтому как бы вот этот большие у меня вопросы. Була пропозиція ці гроші повністю зняти, та після обговорень вирішили перерозподілити на поточний ремонт вулиці Першотравневої від пологового будинку до Франко, а також включити у перелік і валик на вулицю Педагогічну. Плюс 375 і валик з установкою валіка. Ми пропишемо зараз. Так, ми змінимо. Все, буде валік. На третій боку. Так. Ну так він валік називається. Так і пишіть. Розбігнемо. Так. З усіми тими строками голосуємо. Дякую. Після цього одноголосно присутні погодили адреси земельних ділянок, де знаходяться гаражі, та підтримали надання допомоги та пільг в рамках реалізації програми «Соціальний захист». Тетяна Коваль, Віталій Солодухін, Бесарабітве.